Никто не должен решетить машину. Это времена мафии в Италии. 5 трупів і всі з погонами. Боже, що ми наробили? Ми поліцмена розстріляли. Бійня у Княжичах – найбільша втрата та найбільший провал нової реформованої поліції. Був підрив гранати, тому що я відчув, що був якийсь такий гарний підрив. Це був грудень 16-го. Оперативники та бійці Кордо полюють на злодіїв, а розстрілюють власних колег. Княжичі, як друга конча заспа, все сталося серед елітних маєтків. Копи у цивільному начебто ловлять грабіжників, роблять засідку у недобудові, аж раптом спрацьовує сигналізація. Вони відповідно до інструкцій діяли. Перший екіпаж, який виїхав, він побачив сліди проникнення, для чого після цього він викликав підмогу. Поліція охорони рушає на місце, бачить драбину, сліди проникнення і двох чоловіків. Ті не зізнаються, що копи і на завданні. Їх затримують, ведуть до машини, і тут кривава розв'язка. Була така черга автоматна, потім одинокі постріли. З'являється бус із бійцями Корду. Ті одразу відкривають вогонь на ураження. У Ланосі поліції охорони 4 убитих. Ще один загиблий на боці кордівців. Є адреналін, є чувство опасності, і це все привело к тому верховому січенню обстоятельств. Хто так планував операцію? Хто провалив координацію між групами? Чому Корд не впізнав своїх та висадив цілі обойми набоїв? Те, що у МВС вважають роковим збігом, інші називають розвалом правоохоронної системи. Повніший крах правоохоронної системи. Це саме страшне. Ми ж вибрали достойних, які пройшли атестацію. Розумієте? Палаючі шини та штурм райвідділу. Судом лінча ледь не скінчилася для нової поліції історія на Миколаївщині. Убійця! Копи під градом стусанів та каміння. Натовп ладен розірвати силовиків за вбивство свого земляка. Ну дайте води, хто там? Води! Такі кадри не для слабких нервами. Розбите обличчя, садна по всьому тілу, постріляні груди. Олександру було 33 роки. Я теж так люблю своїх хлопчиків. На кого ж вони тепер кому скажуть «папа»? Це сталося у райцентрі Криве Озеро. Тієї ночі чоловік прийшов додому п'яний і влаштував розбірки. Дісталося дружині та випадковому таксисту. Чую, там уже скандал вдома. Б'ється, все літає. Вилітає жінка, він ззаді. Він почав бити машину, я побіг в райвідділ. Поки приїхав наряд, дебошир вже заспокоївся та спав, але четверо поліцейських все одно увірвалися на двір, наче відчули себе шерифами на дикому заході. Олександра копи витягли і накинулися зграєю. Нещадно били кулаками, ногами та кийками. Він не міг сопротивлятися, тому що йому наручники наділи. Це була справжня звіряча розправа. Чоловіка забивали до смерті на очах у матері і дружини, а на додачу ще й розстріляли. 5 вистрілів чула. І потім біганина почалася, і чую, що якась чоловічий голос: ти мразь, я таких мразів, як ти, уніштожаю. Лише зрозумівши, чоловік не дихає, копи кинулися тікати. Пізніше експерти знайдуть під серцем мерця 4 кулі. 6 поліцейських зрештою затримують. 3 з них тільки прийшли на службу у нову поліцію. Інші – старі кадри, які успішно пройшли переатестацію. Криве та криваве дзеркало реформ. Повернула зустрічну смугу на проспекті Перемоги. Будемо відкривати вогнепальний вогонь. А ці постріли сколихнули країну. То була перша жертва вже патрульної поліції. Копи мітили у колеса, а зрешетили підлітка-пасажира. Убили, за що дитину 17 років убити? Убить двома вистрілами в упор! Столиця. Компанія молодиків розсікала містом на БМВ. Збиралися до клубу. Ребята, мої друзі вийшли, помінялись містами. І патрульні, я так зрозумів, обратили увагу на те, що у них було пиво в руках. Ну, це, мабуть, і привлекло. І тут вже не до танців. Патрульні падають на хвіст. Водій-порушник додає газу. Всім патрулям Солом'янського району, переслідуємо БМВ! Шалені перегони нічним мегаполісом. Беха вижимає понад 200 км на годину.
Погоня триває півгодини чотирма районами міста. Тактика копів не дає результатів. Вони не можуть загнати Шумахера у кут. Відтак хапаються за зброю. Відкрили вогонь для того, щоб зупинити автомобіль шляхом пошкодження. Відкрили вогонь по колесах. Машина вся обстріляна. Заднє стекло, я пам'ятаю, як падали кусочки стекла мені за шиворот. Іномарка з'їжджає у кювет. На передньому сидінні труп. Михайлу було усього 17 років. Він не вийшов з машини, він не змог уже, тому що він був убитий. Ця історія розколола суспільство. Одні підтримували копів, інші сипали прокльонами. Вбивство пасажира ветерани-силовики називають провалом патрульної поліції. В місті стрілять. До мене наказували, коли я задержував преступників, настоящих бандитів, за те, що я стріляв вверх. Сразу возбудили діло, я проходив по цьому ділу, і мені дали зрозуміти. Ти знаходишся в обществі, твоя пуля може загульнути совершенно не туди, рикошети що угодно. Перші експертизи шокували, лише кожна друга випущена патрульними куля влучила у авто. Із такою стрільбою випадкових жертв могло бути більше. Зрештою, водій-гонщик з БМВ відбувся двома адмінпротоколами. Погоня, майже 40 шалених куль серед міста і смерть підлітка. Чи коштувало воно того? За що? Що їм дали пістолети, нові машини? Хороші друзі, не взяти. А це вже Дніпро. Ольга Макаренко та Артем Катушев – перші втрати у лавах самих патрульних. Він холоднокровно випустив в нього три пулі. Прямо лежачого. Наклонився на ній і пристрілив. Буденне чергування, типове порушення. Сітроен проїхав на червоний. Давай договоримося. Ні, ну як ми договоримося? Я зараз не катую. Домовитися не вийшло. Копи пробивають чоловіка по базі розшуку. Це боєць батальйону «Торнадо», лічний охранник Аніщенка, господина. Зараз в розіску. Викритий торнадівець хапається за пістолет. Він збиває з ніг та притискає патрульного до землі. Стріляє у його напарницю. Спочатку він стріляв в дівчинку поліцейською, а хлопця він тримав під ногою себе. Чоловік тренірований, накачаний. Прошита трьома кулями, Ольга падає. Злочинець переводить ствол на Артема. Лежачого копа розстрілює в притул у голову. Водій маршрутки, який став свідком бійні, підганяє свій бус, щоб заблокувати машину стрілка. Торнадівець шмаляє у відповідь. Це тварь, розумієте? Це просто пішить надо. Сразу тут публічно, щоб всі бачили. Стрілок проривається, тікає. Патрульний Катушев мертвий. Серце його напарниці зупинилося вже на операційному столі. Стрілка звати Олександр Пугачов, йому 33. І фактично він колега загиблих. Екс-боєць горезвісного батальйону МВС «Торнадо». Копи знаходять його авто, і тут дзвінок із лікарні. У наших врачей після осмотру не було ніяких сумнівів, що саме це той, якого іще міліція. Пугачов прийшов до медиків сам. Під час стрілянини його теж зачепила куля патрульних. Вибір був – або померти, або здатися. Ользі Макаренко було 36. Без матері лишилися двоє дітей. 27-річний Артем Катушев. День загибелі його доньці виповнилося 3 роки.